Тернопільські правоохоронці викрили злодіїв, які ще від Великодня обкрадали людські домівки. Виносили тисячі доларів і євро, золото та інші цінні речі. Двоє із них уже були судимі. Більше у сюжеті правоохоронців. На території області, зокрема в Зборецькому районі, було вчинено ряд квартирних крадіжок. Проведеними заходами працівниками управління кримінальної поліції та працівниками Зборецького відділу поліції було встановлено групу осіб. Двоє чоловіків та жінка склали кістяк злочинної зграї, що орудувала на Тернопіллі. Кожен зі зловмисників мав своє завдання у злодійському проєкті. 31-річна тернополянка вивідувала інформацію про господарів, їхні статки, дізнавалася, коли останніх не буде вдома. А її 33-річний знайомий відповідав за безпечне перебування у чужій домівці. А головним торбохватом виступав раніше судимий за вбивство 47-річний житель обласного центру. В ході розробки вказаної групи при спробі вчинення чергової крадіжки було затримано даних осіб. Група займалася з квартирними крадіжками, з квартир викрадали гроші та вироби із золота. За оперативними даними, свою злочинну діяльність тріо розпочало цьогоріч, третього дня Великодніх свят. За цей період жертвами злодіїв стали троє мешканців Тернополя. До слова, усі жили по сусідству зі спостерігачкою. Родина зі Збаржа теж добрі знайомі тернополянки. П'ятим у списку жертв мав бути мешканець Вишнівця Збаражського району. Однак зловмисникам не вдалося довести справу до кінця. Затримання особи, пересвідчившись в тому, що вдома нікого немає, а саме простукавши в двері квартири або подзвонивши, виходили до вікон, де за допомогою спеціальних предметів, це може бути викрутка, фомка, віджимали металопластик. З трьох учасників зграї лише жінка не має судимості. Її спільники вже не раз потрапляли у поле зору правоохоронців. Об'єктами наживи зловмисників переважно ставали квартири на першому поверсі та приватні будинки. Приїхавши додому, я не могла відчинити двері. З надвору, ну, двері були замкнені, я їх відчинила своїм ключем, але не могла відчинити так, як вони були закриті зсередини. Чоловік, як ми приїхали, побіг в магазин, я йому перезвонила, він прийшов і вже пішов через балкон, вікно було відчинене, він заліз і вже тоді зсередини відчинив двері. Ну, побачили, що там сталося. Погром, все перевернуте, перекинуте. Тяжко згадати це все, але виявили, що нас пограбували і зателефонували в міліцію. Перевагу зловмисники надавали цінним негабаритним речам і грошам. Приміром, з однієї квартири винесли 5 тисяч доларів США, 1150 євро та 35 тисяч гривень, близько 20 найменувань золотих виробів. З приватного будинку у Збаражжі, окрім валюти та ювелірних прикрас, поцупили золоті злитки та монети, ноутбук, срібний посуд. Частину цінностей здавали до ломбардів, решту вивозили на ринки східних областей. На сьогоднішній день розкрито 5 фактів крадіжок з помешкань. Одна особа знаходиться під домашнім арештом, інші на особистому зобов'язанні. Підозрюваним загрожує покарання за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України терміном до 6 років позбавлення волі. Правоохоронці перевіряють зловмисників на причетність до вчинення інших протиправних діянь, а також з'ясовують, чи були у них спільники. До громадян, що хочеться сказати. Коли ви виїжджаєте за межі області, залишаючи квартиру без нагляду, можливо попросити сусідів, щоб доглянули за квартирою, або захистивши рішітками вікна, також можна дану квартиру здати під охорону.